Який же чудовий наш край Донеччина. В нас є море, ліси та чудові краєвиди і унікальні природні явища, а саме Солідарське озеро. Давайте поговоримо про нього та дізнаємося, в чому його загадка. Привіт! Ви дивитесь програму «Розповідаємо», і сьогодні ми з вами розглянемо одне з природних явищ нашого регіону. По-перше, це туристичне місце. Чому саме? Тому що біля озера збирається безліч поцінувачів спокійного сімейного відпочинку. Багато людей їздять до цього місця, щоб відпочити на чистому повітрі. Солідарське озеро має безліч неймовірних дивовижних особливостей і властивостей. До речі, якщо ви хочете навчитися плавати, то більш безпечного місця вам не знайти, бо озеро виникло на території колишньої шахти з виробництва солі, і через високий вміст солі там якраз і легше триматися на воді. А ще у цьому штучному озері люблять проводити час дайвери. Вони помітили, що вода в озері стає теплішою, коли занурюєшся глибше. Хоча зазвичай у водойомах навпаки, вода стає холоднішою на глибині. В теплу пору року в середньому вода на поверхності досягає 20 градусів тепла, а на глибині 7 метрів майже 40 градусів тепла. Чесно кажучи, я був вражений, коли дізнався про цей факт. Втім, спортсмени не радять пірнати в Солідарське озеро без професійного супроводу, оскільки на території озера була шахта зі специфічними конструкціями. І третій факт, чому все ж таки це місце є унікальним. Це своєрідне українське мертве озеро. Як і Мертве море в Ізраїлі, Солідарське озеро дуже солоне і цілюще. І це притягує тисячі туристів, зокрема людей, які мають різні порушення нервової серцево-судинної системи, болі в суглобах і проблемами шкіри. Ось про яку перлину Донеччини ми сьогодні з вами дізналися. Дякую за увагу, побачимося наступного тижня.